Зігріти бійців спиртівки для українських воїнів узялися виготовляти учні шкіл та професійних училищ Тернополя. Підлітки відгукнулися на заклик волонтерів впровадити на уроках виробництво мініатюрних пічок на сухому спирті. Роблять їх із невеличкого шматка оцинкованої бляхи, на якому вирізають тримачі, загинають їх і посередині просто ставлять таблетку спирту. На такій спиртівці можна легко зробити чай, розігріти їжу або ж просто зігріти руки. Такі маленькі пічки найперше необхідні розвідникам, упевнені тернополяни. Кажуть, коли щось гріється на таких спиртівках, диму геть не видно. Пристрій легко трансформується і вміщується в кишені. В одному з училищ Тернополя майбутні слюсарі та електрогазозварювальники виготовили таких спиртівок уже тисячі. Вони їх комплектують 4 шматками сухого спирту, а на звороті пишуть іще й побажання бійцям. Щоб вони трималися і захищали від загарбників Україну. Учні вчаться, розмічають, повністю працюють. Ми виготовили 1600 спиртівок і плюс сьогодні ще 1000, вже маємо 1000.